Рішення Дональда Трампа про вихід з кліматичної угоди, звичайно, не зробить планету краще, зазначають експерти. Угода має обмежити глобальне потепління до 2 градусів. Рішення Трампа у середньостатистичній перспективі може зробити повітря та океан у світі тепліше на 0,3%, підрахували вчені. Однак багато експертів переконані, якщо дослідити це питання детальніше, стає зрозуміло, що рішення Трампа не матиме глобальних наслідків. І ось чому. Сланцева революція. Завдяки розвитку технологій з видобутку сланцевого газу, США масштабно освоюють нові газові родовища. Цього року уперше в американській історії більше енергії буде вироблено за рахунок газу, аніж від видобутку вугілля, який більше шкодить природі, і тому буде дедалі скорочуватися. Розвиток альтернативної енергетики. Чимраз важливими ставатимуть у Сполучених Штатах відновлювання джерел енергії. Вже цьогоріч альтернативна енергетика може посісти до 15% ринку, і ця цифра зростатиме. При цьому відновлювана енергія ставатиме дешевшою. Штати вирішують самі. Майже у 30 американських штатів є власні програми захисту клімату. Приміром, Меріленд узаконив квоти на виробництво відновлюваної енергії. А Каліфорнія має намір стати першим штатом, який взагалі не виробляє парникові гази. А, наприклад, мер Піттсбурга заявив, що місто буде і надалі дотримуватися Паризької кліматичної угоди. США можуть повернутися. Паризька кліматична угода передбачає, що у разі виходу її члени можуть без проблем долучитися до неї знову. Це означає, що якщо Трамп через 3,5 роки програє вибори, його послідовник зможе легко знову повернути США в угоду. Ратифікація виходу з угоди. Саму Паризьку угоду не ратифікував Сенат США, тому з юридичної точки зору виходу з неї фактично ніщо не заважає. Однак юридична процедура виходу триватиме кілька років і завершиться лише напередодні президентських виборів 2020.